Привіт, мої найкращі глядачі в всьому світі. Це я. Не знаю, з окулярами чи без. Давайте, перша реакція за сьогодні вийшла з окулярами. Цього разу буде без окулярів. Ну, мені ж треба на стоп-кадр щось поміняти, щось, розумієте? То я в одному тому ж самому луці. Вибачте, я трішечки нию, тому що в мене дуже сильно болить спина в поясниці. Болить так, що я сьогодні сидів в метро в укритті. Я просто сидіти не міг, то я стану. А, дуже було багато людей, і я тільки місце зайняв. І я вже сижу, і не можу. І я ту ногу і так переставляю, і так. Вже думаю, ладно, вже все, займайте моє місце, буду ходити по тій платформі, того, що болить так спина, як сидіти, і цей дуже не знаю, щось потягнув чи просто див, не знаю. Я закінчив минуле відео про те, що як я сплю. Я взагалі лягаю дуже рано спати. Я люблю рано лягти спати, тому що я рано встаю. У мене Жася, собака, вона завжди мене буде дуже рано. Взагалі, я все своє життя, ну, все своє життя. Коли я почав працювати, працювати я почав десь в 14 чи в 15 років. Надо було виживати. В Києві хотів залишитись. Я працював. Я продавав газети. Мені треба було встати о 5 ранку, йти на перше метро. Потім я їхав на станцію метро Шулявська в Києві. Брав там, раніше було багато преси, може там до сих пор. Я брав такі великі торби газет, віз їх на іншу станцію, на інший бік Києва і продавав їх біля метро. Я в школу ходив екстерном. 10-11 клас, я хотів вижити, я хотів в Києві, коротше, залишитись. Я пам'ятаю, коли мої однокласники йдуть в школу, да, типу, вже я в 10 клас, і вони мене повністю хтось зі спишкою мене на відео знімав, а я стою з тими газетами. Думаю, ну знімай. Я ще тоді продавав газету, газета називалася «Сьогодні», понад така була, і по четвергам «Цілі неділі». І я помню, колись дрижу, а дуже було важко вставати рано зимою. Це взагалі, коли ти встаєш о 5 ранку зимою, це такий треш. Ти відчуваєш, ніби в тебе дементор висосало все щастя, коли ти йдеш. Ну, типу, це дуже було важко. Важко таскати ті газети було. І коротше, я пам'ятаю зимою, коли я оці газети держав, коли мої якісь там однокласники йшли і знімали мене на телефон зі спишкою. Мені, звісно, було стидно, мені було образливо. І, типу, мене тут, типу, від холоду розривало, типу, пальці отут. Поняли? Я помню, дрожу цю цілу неділю і помню, що я такий кажу, Ваня, ти колись будеш в цьому журналі. Типу. І що в 2021 році в мене є розворот з цього журналу? Я дійсно був в цьому журналі. Розповідаю, чого я взагалі розповідаю? Про те, що я сплю. А, що я встаю рано. І вибачте, да? У нас предісторія перед реакцією. Ну ж ви любите мою балаканину? І я з якого там, коли мені з 14 років встаю дуже рано. Оце з 5 ранку, потім в мене з'явилась Жася. І, звичайно, Жася мене буде, звичайно, також дуже рано. Літом вона мене в 5:30 може розбудити, ну зараз в 6:30 буде. Тож я рання пташка. Так мені везе, що рано я встаю. Ви знаєте, нормально, рано встати, особливо влітку рано встати, коли Жася мене веде. Оце зустрічати оцей світанок, це найкраще, що може бути там. Оце, коли там захід сонця, то море, то до сраки. Коли ти зустрічаєш світанок і розумієш, що ще весь це місто спить, а ти нюхаєш це свіже повітря, бачиш це сонце, і ти прям відчуваєш оцю всю енергію, ці сонячні зайчики, ти ловиш на себе. І ти, я кажу, ну я думаю, ті, хто рано це відчував, знає, що це саме найкраще, це неймовірне відчуття. А до чого я взагалі це казав? Що я рано встаю? А, взагалі сама історія до початку мала бути про те, як я засинаю, да? Як я сплю. Я взагалі сплю уже, напевно, років 2-3 під серіал «Хюррем Султан», «Величне століття Роксолана». Я не знаю. Вони там вже пиздяться, перепиздились так. Я вже дивлюсь сезон, напевно, раз 50-й, все це, всю цю хронологію. Мені так хорошо, мені так, от я вам кажу, а ти засинаєш, там Хюрем когось там вже цей, Хюрем кудись вже в ссылку цей, Махідевран там щось там цей, коротше, там Сулейман вже з третьої там чіки-піки. А ти так розумієш, Боже, в них така вакханалія, і ти, знаєш, на фоні цього тобі спокійніше спати, знаєш? Тому що ти розумієш, що може, в твоїй житті, в твоєму житті, незважаючи на навіть на ці події, які зараз відбуваються з нами, ти розумієш, ну тобі якось так стає спокійніше, комфортніше. Тож ти, тобі реально здається, що там хтось в когось проблеми, а ти так знаєш, ти подумаєш, а я сплю.
Коротше, класна штука. І я оце все время сплю під цю херем-султан. І оцю ночі буває, щось виключаю. А ще дуже класна методика засинати, якщо у вас безсонниця. Боже, вже скільки говорю. Ну слухайте, не перематуємо. Коли ви не можете спати, є метод заснути швидко. Ви одягаєте наушники, заснути під музику, але не просто під музику. Да, її можна слухати там Coldplay, Adele класно підходить для сну. Слухайте те, що вам подобається. Але потрібно лягти рівно на подушку не на бік, не на, а рівно. І буквально там одну-дві пісні слухати рівно, і потім тебе починається, ти починаєш провалюватись. Оце класна штука. Спробуйте. Працює метод. Ну що, а тепер ми переходимо до реакції на Євробачення. Курс по мобільному монтажу ви вже купили? Ану, пишіть в коментарях. Того, що курс класний, топчик-горобчик. Доєднайтесь до курсу по мобільному монтажу. Ну, я скажу пізніше, або в цього разу я вставлю вам рекламну ставку, але першу, ту, яка спокійніша, не так крінжова. Ну, того, що мій курс по мобільному монтажу вже став мемом, понімаєте? Я, мене зробить тільки футболку. Курс по мобільному монтажу із QR-код. Окей, все спокійно. Я хочу сьогодні відреагувати на Чехію. А Чехію в цьому році представляє співачка Айко. Айко з піснею «Підістал», моя хороша. Окей, ну що, ну «Підістал» так «Підістал». Давайте слухати, що Чехія нам підготувала цього року. Yes? Ставимо лайк. А нагадую, що на попередньому відео я дав задачу. Якщо попереднє відео або окей, або це назбирає 3000 лайків, то я щодня цілий місяць буду виставляти для вас відео. І це будуть і реакції, і новини, і огляди, і плагіати, і голоси з мікрофонів. Ну і, звичайно, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Ще більше дізнатися інформацію про курс по мобільному монтажу, в мене в інстаграмі, в хайлайтсах, я розумію, багато вже, ви хочете реакцію, да? Я от просто, я пишаюсь тими, хто от не перемотав зараз ні секунди. От є такі? Напишіть в коментарях. Боже, я надіюсь, що є. Відгуки можете почитати. Відгуки всі чесні, клянусь. Клянусь, всі чесні відгуки. Немає такого, що мені там хтось з друзів написав, типу, відгук, щоб я, типу, вистав. Клянусь, такого нема. Все, висказав, все, боже. А вуха то красні, такі червоні. Хтось мене, боже, хто ж це мене так обсирає сьогодні? Слухайте, ну я ще раз кажу, я не користуюсь. Ну, типу, в мене Apple Music. Я люблю Apple Music. Може реально купити цей YouTube преміум? А там є якісь ще переваги в цьому YouTube преміум, крім того, що нема реклами? Чи нема більше? От слухайте, от скільки там на місяць YouTube преміум, скільки коштує? Гривень 300? А в мене курс по мобільному монтажу 599 гривень на все життя! З тонною інформації. Все мовчу, мовчу, дивимось Айко «Підістал». Ого, опа. Боже, як неочікувано. Вау, що це за рокешник такий? Такий ретро-рок? Underground-рок. Така характерна дівчинка. Хотів сказати, от бачите, в неї еліт-вокал основний, зроблений з таким реверберацією такої ніби кімнати. От чуєте? Ну це така типічна рокерська історія, прикольно, таке ретро ще чуть-чуть. Але оцей мені подобається бек-вокал, який у нас зазвичай в панорамірування йде по стереоканалу. Він такий, ніби, знаєте, ніжний. Оце, і мені подобається цей дисонанс зараз цій пісні. Клас! Вибачте, щось гупало, я вже подумав, може, я щось пропустив. Мені подобається! Я не скажу, що я люблю рок, я люблю інді-рок. Інді-рок просто one love. Такий рок, ну, типа, ще сприймається, типа, ну, я, типа, не фанат цієї ріжучої музики, ну, я так це сприймаю. У мене барабанні перепонки люблять, якби це так, знаєте, виїбнеться, люблять... Все, ладно, хорошо, мовчу, давай. Ну, ви поняли. Ладно, ні, ну кожному своє, правда? Кожному своє.
Ну, наприклад, я люблю електронну таку, знаєте, музику. Там теж буває, що ріже слух. Але це, знаєте, все залежить від частот, тому що кожна пісня, там, кожен стиль, він там домінує якась частота, да, там звуку, там високі, середні, низькі і так далі. Нормально, нормально. Мені подобається ця пісня, виїжджає тим, що як вона грається прикольно вокалом. Клас! Окей. Ой-ой, хорошо, хорошо, гітарочка. Дуже якісно зведена пісня. Дуже. Оце, знаєте, буває проблема в рок-піснях, коли взагалі рок-пісні, мені здається, зводити важко. Ну, типу, щоб просто все звучало прям perfect, да? Типу, щоб і вокал, типу, чітко. Тому що зазвичай, коли дуже багато цих гітар, да, цього звуку, вокал дуже часто провалюється. А тут якось от, от хорошо зробили. Ну то додам, тому що якби буває так, що вокал виводять на передній план, але інструментал втрачається, немає вже цього, знаєте, він не динамічний. А тут класно. Прям качає, качає. Так, ти що, слухайте, яка зазулька. Та! Слухайте, ну сподобалось. А мені сподобалось Айко. Дуже, дуже запам'ятовується. Не знаю, ну то я запам'ятаю. Типу, я буду прям чекати на неї, тому що я от зробив вже скільки реакцій, да, там. Я пам'ятаю з усіх оцього Нідерланди, як там Джуст Кляйн, чи як він, пам'ятаю Віндовси, пам'ятаю оцього Рімтімдігідегда, пам'ятаю оцю Вірменку. Що я ще там пам'ятаю? Ну, коротше, оцю я теж запам'ятаю Айко, Чехію. Бачите, як важливо запам'ятатися. Це дуже важливо. От, а, згадав, там ще якась була Італія, да, яку щось мені не сподобалося. Навіть не пам'ятаю, як в неї пісня звучить. Ще там що у нас було. Боже, щось ще було. Тобто це і зараз, коли почав включати мозок, почав згадувати. А так, це дуже важливо, що коли ти можеш згадати моментально когось, так? Коли ти кажеш Євробачення 2024, і ти такий, ага, ось. Це дуже важливо. Оце Айко запам'ятаю, тому що мені сподобалось. І рок, і вокал, і відеокліп такий, ну такий, якийсь дешевенький, але піде. І подача, дуже багато в неї персоналіті. Ви зі мною згодні чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, я пропоную вам після цього відео, ну, хто ще не доєднався до курсу по мобільному монтажу, звичайно ж, доєднатися і зрозуміти, що ви зробили для себе великий вклад в свій розвиток. Якщо ви вже доєдналися до курсу, то пропоную після цього відео подивитися або ось цю реакцію, яка також вийшла сьогодні, да, на Грузію. І, звичайно, відео, яке вийшло вчора, це про те, як я виправляв дуже погані ноти, непопадання вокалу в каверах, і як можна перетворити, да, поганий спів на класний, ну, плюс-мінус те, що я зміг виділити. Там весело, цікаво. Звичайно, підписатись на мій канал. Я дуже вам дякую за перегляд. Я вас дуже сильно люблю. Нагадую про 3000 лайків. То давайте, господи, що вам тут поставити лайк? До зустрічі в наступних моїх відео.